Як зробити так, щоб діти не проводили весь вільний час біля телевізорів та за комп'ютерами? Щоб любили спорт, грали в активні ігри, більше перебували на свіжому повітрі, а відтак були сильнішими, більш загартованими та менше хворіли? Треба їх зацікавити і організувати. Клич друзів, граємо у футбол. Одна із таких соціальних акцій, яку ініціює обласна федерація футболу України. Літо, канікули у школах, спортивних секціях, зменшення завантаженості дітей, а отже саме час дотримуватися не календарного графіку, а прислухатися до бажань. Практика дворового футболу виправдана у світі. І звичайної копанки у м'яч, де головним тренером є вітер та вулиця, захоплення переростає у більш серйозне. Через обмеження спортивних та ігрових майданчиків, особливо у містах, діти не мають можливості насолодитися особливостями цієї гри. Тому саме такі турніри збирають багато охочих. Ми бачимо, що в літній період часу діти сидять в комп'ютерах, не займаються собою, фізкультурою, тому ми Федерація футболу Тернопільської області організували такий турнір. В ньому взяли участь 12 команд, навіть з Плотичі, Теребовлянського району, з Гусятинського вчора приїхали. Я був приємно вражений, коли в 10-й годині ранку, ми знаємо, що був сильна злива вчора, але побачивши десь близько 80 дітей, був вражений, думав, погода, хтось не приїде. Всі приїхали, готові були грати в будь-яку погоду. Ні, були поділені на дві групи, чуть сильніше і слабше. Побули, це нас було до 18 років діти, тому ми бачили, чуть слабші діти були, чуть молодші, то вони грали між собою, визначили переможця, і чуть сильніше між собою. І коли сьогоднішній день було 6 команд, вони вже між собою розігрують чемпіона. Ще сказати, що з 12 команд, як ми зібрали заявку, то 8 команд називалися патріотами. Тобто бачимо, що діти в нашій такі зараз в час розуміє, що відбувається в Україні, тобто і от футбол як об'єднує їх, і вони можуть поспілкуватися, поговорити, пограти в футбол якось. Ну вже не то, не комп'ютерна гра, а якісь тут емоції, переживання, болівають один за одного. Тому я думаю, що треба частіше нам такі турніри робити, щоб вони от розвивалися. Збери команду і йди грати. Єдина і основна умова турніру. Деякі учасники організували команду через соцмережі, тобто гравці між собою навіть не були знайомі. Команда «Мир» теж зібралася на швидку руч. За годину провели тренувальні збори, визначили позиції на полі і вперед за перемогою. Основне не з ким грати, а саме бажання, яке приведе до перемоги. Ми знайомі так, то граємо в футбол деколи. Ну і зібралися за годину, за пару годин до турніру зібралися та й прийшли. Чи добра така акція, що от просто можна вийти і пограти? Там позитивні риси цієї акції. Можна вийти, показати себе. Все. Ні, це дуже добре, бо зараз багато молоді сидять просто за комп'ютером, не виходять, грають вдома. Ну, замість того, щоб вийти, пограти в реальний футбол, вони грають вдома на комп'ютерах, в планшетах. Хотілося б побільше таких турнірів, яких з вуличних, щоб просто збиралися хлопці з двору і приходили. Ну я тут вчився в спортивній школі ДЮСШ і перевівся в 10 клас в 13 школу спортивний клас. Займався футболом. Зараз мені запропонували команду в Миколаєві. На збори їду наступного місяця. І якщо все буде добре, то запропонують контракт. Це як зорганізувати, вийти на поле, як розподілити позиції, хто бере лідерство? Ну, та ми граємо, розподіляємо позиції, хто де краще грає. В нападі нас Васьок. Він хто у нас корше біє, то звичайно йде в напад, хто там добре тримає захист, то грає в захисті. Організуємо контратаки, якщо можемо. Для того, щоб перемогти, що потрібно? Сила духу і воля. І воля, да. Футбол для вас. Це життя. Це все життя, ну це сенс. З самого дитинства бігаєш за тим м'ячем, ти як дурний, і тішишся тому голу, нещасному голу, але тішишся. На жаль, у фіналі ці енергійні хлопці поступилися більш досвідченій команді «Дружба», учасники якої – вихованці спортивної школи з футболу. Цей рік ми перший раз зібралися, так всі. Участі не брали в таких дворових турнірах, а так. Ми будемо боротися, вигравати, всі сили віддавати на полі та й все. Ще 20 років тому, пригадує Едуард Яблонський, відомий тернопільський тренер, часто відбувалися футбольні зустрічі між командами ЖЕКів, вулиць, сіл та міст.
На жаль, із розвитком інформаційних технологій на спортмайданчиках молоді поменшало. Отже, різноманітними акціями варто повернути зацікавленість. Ми знову вернулися до того, що було раніше. Раніше в нас проводилися і хокейні турніри, і турніри першість вулиць, першість ЖЕКів проводили. І дуже приємно, що зараз наші молоді працівники вернулися до цього, і що зараз почали в цьому році, бачу, що проводять і турніри по міні-футболу, турніри вже от, першість вулиць почали проводити. Це дуже приємно. Звичайно, треба забрати наших дітей більше залучати в спортивній масовій роботі, забирати дітей від комп'ютерів, тому що ви самі бачите, що здоров'я – це превише всього, це здоров'я нашої нації. Я побачив за цих два дні, я побачив, що дуже багато дітей, їм ніхто не говорив. Вони прочитали це в об'явах в інтернеті, прочитали, що проводиться цей турнір «Першість вулиць» проводиться. І я бачу, що вони самі проявили цю ініціативу. Вони самі проявили цю, їх ніхто сюди не приводив. Оце дуже приємно, що діти скучають за спортом, скучають за цими змаганнями. І я тільки рад за це, що я бачу, що дуже багато дітей із нашої спортивної школи, які займаються і професійним спортом, я бачу, що прийшли і діти просто з вулиць, прийшли, які хочуть займатися. Вуличний футбол, наші великі футболісти, які вони почали своє життя в футбольній кар'єрі, почали з вулиці. Іменно отут вони самі свої ази, а потім, коли вже переходять вони до тренерів, там є нюанси, які вивчають техніку, тактику, стратегію ведення ігри. Побільше таких турнірів одноголосно просять діти, адже тих, хто любить і грає у футбол, є багато. Майже на кожному дворі діє команда. Однак грати між собою просто так – це одне. Інше – позмагатися із новим суперником, кажуть юнаки.